Цього тижня Рада оборони області прийняла рішення дозволити з 15 березня в період з 8 ранку до 20 вечора продаж слабоалкогольних напоїв, пива та вина на час дії воєнного стану. У військовій адміністрації пояснюють це рішення. Треба чітко розуміти, що в Україні є всього 4 регіони, де може вирощуватися виноград і де розміщується підприємство по переробці цього винограду, виготовлення вина. За ці останні роки галузь виноробства в Україні досягла певних результатів. Вона стала інвестиційно привабливою, вона стала прибутковою, і в ній працює велика кількість людей. Тобто це теж бюджетоутворююча галузь, особливо в цих регіонах. Також на території області працює багато крафтових пивоварень. Якщо ви знаєте, Західна Україна і в тому числі наша область славиться своїми крафтовими пивоварнями. Тому було прийнято рішення виважене. Звичайно, це рішення довго обдумувалося і приймалося, але на даний момент воно виправдано. Це продаж в світлу, в денний час, продаж легкого алкоголю. Мається на увазі вино і мається на увазі пиво. Роман Модловчук каже, на Закарпатті є ряд крафтових пивоварень та винних заводів. Зупинка їхньої роботи може повпливати, зокрема, і на економіку, яку у теперішній час вкрай важливо підтримувати. Ні до чого доброго, тотальна заборона виготовлення і продажу алкоголю не призводить. Тому на певний період часу заборона, так, вона виправдана і вона зрозуміла. На довший період часу вона призводить тільки до катастрофічних наслідків для галузі і неможливості відновити роботу галузі за короткий період часу. Закарпаття славиться своїми винами. У Закарпатті декілька винних фестивалів відбувається. І тому далі продовжувати заборону на продаж вина або того ж пива і крафтового пива в тому числі не було доцільним. В нашій області часткова можливість придбати алкоголь не призведе до якихось поганих наслідків, а навпаки оздоровить економіку і дасть можливість наповнити бюджет податками, людям працювати на виноробних підприємствах, котрих у нас декілька великих підприємств. Під забороною наразі залишається реалізація вказаних напоїв працівникам правоохоронних органів, військовослужбовцям Нацгвардії, територіальної оборони та інших військових формувань.